Незважаючи на те, що на дворі літо, в медичних закладах області фіксують поступове збільшення хворих на коронавірус. Вікова категорія різна, каже виконуючий обов'язки директора Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Володимир Вовчук. Лікарі закликають не гаяти часу та вакцинуватися. Досвід показав, що імунізовані пацієнти легко переносили цю недугу і без ускладнень. Ще немає холодів, ми ще у літі, але ми фіксуємо, так як і в всій Україні, і в інших країнах, поступове підвищення, збільшення кількості випадків захворювання на ковід. На сьогоднішній день можна твердо сказати, що крім вакцинації, по суті, лікування немає. Підтримка киснева і гормони препарат. Всі ці наші пацієнти, які лікувались по різних схемах у 2020 році, у 2021 році, ми розуміємо, якщо немає імунітету, зарадити дуже важко.